В тому регіоні, де повноцінно стріляють, де є небезпечно. Держава може наражати на небезпеку таких дітей до 4 років. Треба розуміти, що той регіон є дуже проросійський. Більшість дітей навіть не розуміло українську мову. Власник того осередку сказав, що я не хочу цей непотріб зі сходу себе бачити, тому що з них нічого путнього не буде. Я пам'ятаю, як за кілька тижнів нашого табору вона навчилася посміхатися. У 2013 році у моє життя ввійшов Майдан. До того часу я підходив до усвідомлення того, що в Україні нічого путнього вже не буде. Я не вірив в український народ, не вірив в українську державу і майбутнє. На повному серйозі розмірковував над тим, щоб залишити межі цієї країни. Мені здавалося, що Україна є приреченою. Насправді був деякий поштовх, такий промінь надії на початку 2013 році, року. Був березень місяць, і пам'ятаю, як Київ замало. Снігом стали машини в сніжних заторах. Люди не могли доїхати додому. Люди залишалися в пробках, залишалися за межами. Києва, на трасах, і той був такий величезний, потужний колапс. І тоді я пам'ятаю, як люди, згідно з провою своєї волі, за покликом серця, йшли допомагати іншим. Вони витягали свою машину, потім йшли допомагати витягати інші машини. Люди створювали волонтерські якісь групи, щоб рятувати людей із сніжних заносів. І це, оце взаємодопомога, була настільки яскравою і настільки, знаєте, такою оптимістичною, що от тоді був перший раз, коли я замислився, що може в о, якесь у цього народу ще є майбутнє. Але то був тільки один прояв. Він не змінив повноцінно е, мою думку про майбутнє України, українського народу, української нації, навіть можна так сказати. Але він це був на той час для мене тільки дзвіночком. Але стався майдан, сталася революція гідності, і я на власні очі побачив, як народжується українська нація, тому що до того часу вона перебувала в такому сні, можна сказати. За лічені е тижні місяці народжується українська національна ідея Ту ідею, яку не могли народити всі попередні роки незалежності. Я побачив, як піднімається український прапор, як люди єднаються навколо ідеї змінити Україну і отримати нову державу, українську державу. Я бачив, як люди змінюються на очах, як змінюється їхнє ставлення, точно також змінювалося моє ставлення. Я до того працював на держслужбі не один рік, і я саме на Майдані під час цієї революції гідності можна сказати, з кров'ю. Потім ви пльовував цю держслужбу весь той бруд, який там я, з яким я стикався, і змінилося точно також моє усвідомлення. І пам'ятаю, цей непростий для мене час, але потім після Майдану сталося, стався новий період. Сталася війна на Сході України, і ти з Майдану виходиш на віралі, ніби ти отримуєш. Новий день, але разом з тим, ти є складним днем. Ти бачиш, як ще більше гине людей, як гинуть твої друзі на Сході. І ти переходиш з етапу Революції Гідності, переходиш на новий етап допомоги. Тобто етап волонтерства. Я був в третій сотні самоборони Майдану. Ті, хто не пішов воювати, почали допомагати тим, які пішли з нашої сотні. В другій половині 2014 року я випадково стикнувся з дітьми, які залишились, залишались на сході в зоні АТО. Для мене було тоді ж це шоком. Ну, причому -то діти були не з батьками, а діти, які були в інтернатах, притулках, дитячих будинках, тобто в державних закладах. Я не думав, що в тому регіоні, де повноцінно стріляють, де є небезпечно, держава може залишати такі заклади, що держава може наражати на небезпеку таких дітей. Потім я дізнався, що з деяких міст там діти були евакуйовані, де ніби було більш небезпечно. Але, наприклад, той же самий Артемівськ, який зараз називається Бахмутом, були чутні на той час вибухи, звуки е обстрілів, на дорозі між Слав'янськом, Слов'янськом і Артемівськом курсувало ДРГ, то ти не міг нормально проїхати вночі, тому що це було небезпечно, тому що дуже часто волонтери попадали в засідки і все таке інше. І ти не розумів, наприклад, як в тому ж самому Артемівську може залишатися дитячий будинок, будинок дитини, де діти були маленькі, до 4 років, і чому їх до сих пір ніхто не евакуював. І тоді, я пам'ятаю, це от був перший крок, перша мить, коли. В моє волонтерське життя війшли діти. Пам'ятаю, як ми перейшли етап з допомоги військовим до допомоги дітей. Спочатку ми почали допомагати дитячому будинку в Артемівську. Тим паче, там було чимало дітей, які були евакуйовані з Донецька. Чимало дітей були хворі, потребували термінових операцій на серці. І я стикався з наступними реаліями, що держава не робила жодних кроків для того, щоб допомогти цим дітям, тому що був період передвиборчого стану, що, вибачте, головна проблема то були вибори, всі інші питання потім говорили, можна в І у підсумку сталося так, що ми самі почали домовлятися з дитячим кардіоцентром в Києві. Щоб вони виділили лікарів, які могли би поїхати з нами на схід, щоб могли ми привезти в супроводі тих лікарів, дітей на операцію в дитячому кардіоцентрі. Ті функції, які держава мала робити, робили ми самі з держави. На жаль, це було так. Але дякую лікарям, дякую кардіоцентру, що вони пішли на зустріч і робили це. Те, що від них фактично ніхто не зобов'язував це робити. Але це був перший крок. Потім ми почали вже допомагати після лікування дітей, допомагати, скажімо, гуманітарна тому будинку дитини. Потім почали цікавитися, що, яка ситуація відбувається в інших дитячих будинках, інтернатах. Виходити почали на інші дитячі заклади, і так у нас почалася активна волонтерська діяльність, діяльність допомоги. Дитячим будинкам, дитячим сиротинцям на сході України. Але після того, коли така перша хвиля трошки вщухла, допомога тому, що ми починали не просто допомагати, а намагатися розповсюдити цю проблему, щоб вона стала відомою іншим. Тому що я знав про проблему поранених до того часу, наприклад. Проблему переселенців, біженців, проблему допомоги військовим, але ніхто не говорив, що залишається купа державних дітей, які теж потребують допомоги. Наприклад, е евакуювали Луга з Луганська будинок дитини і дали адміністрації можливість сформувати новий будинок дитини в місті Сєвєродонецьк. Северо але дали їм голий садочок без нічого, фактично з голими стінами, і держава нічого не робила для того, щоб фактично його обладнати. Ми самі там закуповували бойлери, ліжка, кварцеві лампи, щоб можна було проводити знезараження приміщення з тими ж самими бойлерами, тому що цікава ситуація, що в Северодонецьку з опаленням, яке вимикається в квітні місяці. Разом вимикається гаряча вода. Тобто немає опалення, немає гарячої води. І що таке, наприклад, залишити будинок дитини без гарячої води, державу не цікавило. Ми самі намагалися вирішувати це питання. Але розголос, який ми, намагали, ми робили паралельно, допомагав також долучати інших небайдужих людей до допомоги дітям. І коли стало трошки краще, ну насправді повноцінно на краще не стає, тому що ми до теперішнього часу допомагаємо також гуманітарно дитячим сиротинцям, але все одно ситуація набагато краще порівнювати, наприклад, 14-15 роки, 20. Проте, коли, я ж кажу, ситуація трошки вирівнялася, ми почали також замислитись над іншими аспектами, це насамперед духовне виховання дітей. І патріотичне виховання дітей, тому що треба розуміти, що той регіон є дуже проросійський, і ми з тим стикалися постійно. І насправді, якщо не привчати дітей і не показувати Україну зсередини, яка вона є насправді, а залишати їх серед тих вихователів і серед часто того розуміння якоїсь. Хибної правди, то ми б отримували наступне покоління, яке також дивилося в бік Росії і було не проукраїнським, а проросійським. Але від виховання дітей точно дуже багато залежить. І величезним здобутком я вважаю той факт, що діти зараз вже чекають в наших дитбудинках, притулках, чекають Святого Миколая, а не чекають Діда Мороза, тому що знають, що. З нами прийде святий Миколай, який прийде з виставою, прийде з подарунками. Це буде радість, це буде щастя. І тому кожного, кожного року ми приїжджаємо такою веселою кампанією, з, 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 робимо з дітьми таку виставу. Свято, є святий Миколай, там інші його помічники. Ми почали провадж, проводити після майстер-класів дитячі табори, причому ми намагалися. Вивозити дітей з того осередку, з того регіону на, на захід України. Там перша була наша локація в Яремче, пам'ятаю, коли ми робили двотижневий там табір з, з екскурсіями. Ми там в Івано заїжджали в Івано-Франківськ, вводили в музеї Героїв Небесної Сотні, з... робили екскурсію в місто Калуш. Показували дітям музей Степана Бандери, статую Степана Бандери. Ну, мене питали, а що діти? Мабуть, їх лякали все життя тим Бандерою. А Ви раптом їм показуєте отаке, лякали Майданом. Я кажу: питання не в тому, що їх хтось лякав Бандерою. Питання в тому, що вони в більшості своїх взагалі не знали, хто він такий. Вони не знали, що таке червоно-чорний прапор. Їм ніхто це не доносив, не показував. Вони максимум в крайній випадку думали, що це прапор правого сектору. Вони не знали зовсім українську історію. З більшість людей, дітей нав, навіть не розуміло українську мову. Ти з ним спілкуєшся українською мовою, ти питаєш, ви розумієте, що я кажу? І багато дітей піднімали руки і кажуть, ні, ми не розуміємо. Я кажу, а що у вас? Ваші, у вас на Сході немає української мови? Багато дітей казали: ну, от, от зараз там є там, трошки щось, там нічого не вимагають. В інших, там, взагалі, що діти були евакуйовані з інших міст, там у них взагалі там, до якогось класу не було української мови. Діти у мене питають, як, е, навіть у тих, які є українська мова, е, як пишеться буква Є, в якому напрямку. Ну, і це теж говорить про те, що як, як сама ця українська мова, навіть якщо була, вона викладалася. І коли мені кажуть, що на Сході потрібно захищати російську мову. Тобто тут питання в тому, що на Сході потрібно захищати українську мову, яку діти не знають. І тому, відповідно, коли діти бачать Україну з іншого боку, коли бачать, яка Україна є красива, що є гори, яких вони ніколи не бачили, це, що там, навіть діти не бачили дуже часто великих міст. І це можливість дітям донести, що те, що вони бачать на сході, це є лише маленький шматочок України, але Україна є безмежна. І вона дуже цікава і цікаву історію, яку потрібно знати. І що історія не є страшною, а що є історія доволі цікавою. І якщо її вчити і розуміти, хто, які були українські герої, то можна зовсім по-іншому побачити свою країну. Тоді пам'ятаю той перший табір, який, мабуть, був, тому що він перший був особливий. Будь-що перше часто є особливим. То пам'ятаю, як знаєте, у нас за... після двох тижнів навіть ті, які фекали на Україну, вже хотіли хлоп... хлопці українські патріотичні футболки, дівчата хотіли віночки. І вже то... То навіть за два тижні у них змінювало ставлення до України. Якщо не показувати, якщо ігнорити цих дітей, якщо казати, що з них нічого путнього не буде, як мені інші казали, ми хотіли, наприклад, спочатку повезти дітей в зовсім інше місце місце, домовлялися, наприклад, про зовсім інший осередок, і нам власник того осередку сказав, що я не хочу цей непотріб зі сходу у себе бачити, тому що з них нічого путнього не буде. Я краще запрошую дітей там з сусіднього міста до табору, там проведу з з ними, з дітьми, і все буде добре. У підсумку я пам'ятаю, що там. Приїхали ці діти, там у нього вчинили там, величезні там, якісь там, руйнування, що ще, там, щось те зламали, це зламали, наші там з першого заїзду діти в тому таборі, де ми були, в тому середку, Яремчик не зламало взагалі нічого. То, звісно, що якщо цих ці, дітей, цих людей рахувати як непотріб, то нічого не буде. Якщо махнути на них рукою, нічого не буде. Але якщо їх сприймати як українських дітей, яких ти, яким ти маєш допомогти, які є також українським майбутнєм, української держави, які можуть бути безпосереднім, скажімо, безпосередньо складовою частиною української нації, то, відповідно, ти можеш отримати дуже гарні плоди і зможеш змінити життя цих дітей. Ми почали проводити ті ж самі духовні навчання, розказувати дітям, дітям про Бога, хто він такий. Як його сприймати, яким чином він може діяти в їхньому житті. Я бачив, як це могло впливати і змінювати дітей. Почали проводити і християнські табори, потім це могли зробити за гроші, гроші папи для України і в єднанні співпраці з, з організацією Caritas PES. Дуже просто можна показати дітям щось нове, потім повернути. В те середовище, в якому вони перебували до того, і про них забути. Показати цукерку або там показати, відкрити е хвіртку до нового життя, а потім її закрити і до, до тої хвіртки більше не повертатися. Належного толку з цього не буде. А можна продовжувати. Може, можна за одним табором проводити інший. Якщо є така можливість, тому що, на жаль, дуже часто. Все впирається в елементарне фінансування. Тому що, наприклад, на дітей, на жаль, у нас дуже складно знаходити кошти. Якщо ти е, хочеш знайти якийсь грант, і ти дивишся, що є серед грантової допомоги, ти першочергово бачиш, що там дають гроші там, на гендер, там, навіть переселенцям дають, але на дітей, щоб знайти якусь гран грантову допомогу, це дуже важко, і воно дуже рідко буває. Немає власної машини, тому що всі наші поїздки на схід це поїздки з використанням тих автомобілів, автомобілів які є у наш, наших волонтерів. І це є насправді дуже важко, тому що ти е, починаєш бути підв'язаний під можливості даної конкретної людини, і ти не є вільний. Ми хотіли б мати ту чи іншу техніку е, впровадження на місцях тих чи інших акцій. Дуже часто там є діти, які... Зазнали е, травм, психологічних травм е, через е, те, що вони потрапляли під обстріли. У нас була, наприклад, дівчина, одна в таборі, яка після чергового обстрілу взагалі перестала розмовляти. Вона просто так дивилася на тебе, ти щось їй говорив, а вона тобі нічого не відповідала. Я пам'ятаю, як за кілька тижнів нашого табору вона навчилася посміхатися. Вона почала посміхатися, до цього на цього не робила. Починало починала навіть щось відповідати, щось говорити, і бачили, як дитина могла повноцінно змінюватися. І тому це, ці плоди роботи, те, що ми бачимо на власні очі. Якщо б ми їх не бачили, можна було б взагалі все закинути і йти в іншому напрямку. І дуже хочеться, щоб воно продовжувалося далі. Тому що, на жаль, і війна не закінчується, на жаль, Залишаються в нашій країні інтернати, притулки, заклади загального перебування дітей. У нас є типу система реформування таких закладів, програма державна, яка до 2026 року мають ліквідувати всі такі заклади, але все це відбувається дуже повільно і дуже неякісно, тому що до сих пір належної основи до ліквідації інтернатів дитячих будинків немає. Тому що немає повноцінної сформованої заміни для них. Мають бути, наприклад, замість інтернатів, або сімейні форми виховання, або дитячі групові будинки, малі групові будинки, точніше, малих групових будинків по, по Україні кількість можна фактично перерахувати по пальцях. Причому там кількість дітей, яка може бути це до 10 осіб. Плюс-мінус стільки ж дає дитячі будинки сімейного типу. Тоді, коли в інтернатах, як правило, це за сотню дітей. Служби у справах дітей мають навчитися працювати по-іншому. Мають бути повноцінно переформатована їхня робота, яка не переформатована, і то реформування тої служби немає. У нас залишаються бюрократичні проблеми, залишаються... залишаються корупційна складова. І тому я, чесно кажучи, не знаю, яким чином, як ми перейдемо в ті реалії, які мають бути відбутися за шість років, і чи відбудуться вони повноцінно. Чи буде так, як знаєте, як з той, нашою новою поліцією ніби змінили, але фактично суть залишилась та сама, або повернулася до, той ж, до тих ж самих реалій. І навіть людей повернули тих ж самих. Тому дуже хочеться, щоб з дітьми не було так само. Дуже хочеться, щоб ми насправді отримали нові реалії, ну але це вже питання до нашої держави. На жаль, те, що не робить держава, доводиться допомагати робити таким організаціям, як наша, допомагати тим дітям, які перебувають в тих чи інших складних обставинах, допомагати їм змінити своє життя.